В Києві 22:30, а в марафоні «Єдині новини» 142-й день війни. Для вас працюють репортери «Фактів» та «Вікон». Серія вибухів пролунала в українських містах під час повітряної тривоги. Про них повідомляє місцева влада у Кременчуку на Полтавщині. Про прильоти пишуть і жителі Дніпра. Більше інформації у наступних випусках. А от кілька годин тому під обстріл потрапив і Слов'янськ, що на Донеччині. Одна людина загинула, кількість поранених уточнюється. За даними місцевої влади, ворог обстріляв місто РСЗВ, застосувавши касетні снаряди. Раніше російські окупанти ураганами обстріляли і Бахмут, влучили у ринок та житлові будинки. Попередньо шестеро поранених мешканців повідомляють у Донецькій обласній військовій адміністрації. У місті значні руйнування, пошкоджено будинки, згоріли магазини і чимало автівок. З пожежами борються рятувальники. Перебуваємо на місці події. Потужний удар стався по центру ринка, майже центр біля зупинки громадського транспорту. Попередня інформація, що їх постраждали. Поліцейські знаходяться на місці, допомагали вивозити поранених та зараз документують наслідки злочину. Також росіяни завдали чергового авіаракетного удару по Краматорську, розповів мер міста Олександр Гончаренко. За попередньою інформацією, минулося без жертв. На місці працюють вибухотехніки і рятувальники. Загалом, станом на ранок, очільник Донецької облвійської адміністрації Павло Кириленко повідомляє, що у Красногорівці від російських обстрілів загинула одна людина, ще одна поранена. А от Черкаська громада на Донеччині через удари російської артилерії лишилась без світла, зв'язку та інтернету. Ще одна людина загинула від обстрілів у Світлодарській громаді і одну людину поранило. Окупанти продовжують атакувати і Луганщину. Сьогодні завдали ракетних та авіаударів по Верхньокам'янському і Білогорівці. Там значні руйнування цивільної інфраструктури, каже очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Одна людина загинула, ще семеро зазнали поранень внаслідок обстрілів на Сумщині. Про це повідомив голова місцевої обласної військової адміністрації. Продовж дня окупанти гатили по населених пунктах області з мінометів та артилерії. Обстріли тривають майже щодня. Зеленодольська громада на Дніпропетровщині потерпає від прильотів з боку російських військ. Гатять із Херсонщини. Подекуди напряму відстань до їхніх позицій становить 6 кілометрів. Протягом останніх кількох тижнів окупанти били по Зеленодольцях із танків, градів, смерчів і навіть із кандерами. Прилетіло на дачі містян та поштове відділення. Вулиці Зеленодольська напівпорожні, але за даними місцевої влади, громаду покинуло лише третина людей. Приблизно метрів 5 глибина і діаметр, не знаю, ну, метрів 15, мабуть. Скоріше за все, це був Іскандер або точково, або Іскандер. Постійно обстрілюється цей дачний масив, не знаю для чого, за чим тут цивільні дачі, як ви бачите, вон пасіка у людей. Міський голова Зеленодольська показує, чи не найбільшу вирву, яку лишив російський снаряд на території громади. Минулого тижня із Херсонщини, яку видно через водосховище, окупанти обстріляли дачний масив трьома ракетами. Зруйнували кілька будинків. На щастя, ніхто не загинув. Місцевий житель Юрій раз на два дні сюди навідується. Раніше росіяни були з градів, а от після такого обстрілу, каже, знаходитися тут постійно просто страшно. Ще й світла нема. Вони рядом за 30 метрів від нашого домика. У нас теж пострадав домик, участок, так що. А як пострадав? Вот это было три прильота, первая и вторая воронка, и в бухту прилетело. Це вже місцеве поштове відділення у самісінькому середмісті Зеленодольська. Після обстрілу ракетами два тижні тому тут і досі купи скла, а всередині величезні дірки у даху та стінах. Вот это ж получается, как раз снаряд зайшов через крышу и, в принципе, спасло только то, что как бы он разорвался при прохождении арматуры. Она прошла через крышу, пробила стіну і воткнулась в тому поміщенні, виходить, в стіну. На щастя, каже листоноша, ніхто з людей не постраждав, бо усе сталося у неділю. Та тепер у приміщенні, де зберігалися посилки, геть інший асортимент. На цих стелажах у нас хранились почтові відправлення, такі як посилки, бандеролі. І от зараз у нас, після вот этого розрушення, вот, лежать осколки, виходить, від снаряду, який ми достали із стіни. Того ж дня росіяни поцілили і в будинки на центральній вулиці, теж з градів. Снарядами вирви, від яких на дорозі вже й залатали, пошкодило 60 квартир. У більшості помешкань постраждали вікна. 68-річний Валерій живе на першому поверсі. Згадує, сидів у кімнаті, як почався обстріл, ховався у коридорі. Зайшов тут все от це в стеклі. Рама пробита була наскрозь. Ага. От решетка, от видите, от теж осколками ага. Ага. Пробила. Повністю вся кровать була засипана стеклом. Повністю, повністю. І навіть ось тут
Осколок я нашел. Хорошо, что это днем было, бо ночью у меня собака здесь спит. А сусідці чоловіка скалками поранило ногу і бік. Пані Рита згадує, 40 хвилин лежала на підлозі у кімнаті і чекала завершення обстрілу. Жінка сама перебралася до Зеленодольської села, де дуже часто прилітає. І от знову. Це біля вікна я стояла, а тоді впала. Довго бахкала, довго. Ну, я на полу лежала. У нас великої костромки. Попросила, щоб до мене подруга приїхала, пожила зі мною. Просто в мене такий страх. Не можу я в квартирі бути. Днем я тут сиджу, десь ходжу, а ночі я боюся. Останніми днями з окупованої Херсонщини росіяни взялися обстрілювати паркову зону міста. Вчора поцілили в місцевий спортивний стадіон о 7 ранку. Тут у такий час уже займаються місцеві. Ніхто, на щастя, не постраждав. Прилетіло і до однієї з місцевих шкіл. Це вже втретє тут затулятимуть вибиті вибухом вікна. Працівниця Анжела тільки те й робить, що збирає уламки снарядів. Та я вже їх збирала. Як перший раз вікна повибивали, то маленькі шарики були, а це... Отакі пластинки. Ну, те, що я дала МЧСникам, те, звісно, побільше пластини і тяжелее намного. Зеленодольська громада з усього Криворізького району найчастіше потерпає від обстрілів. Тут пошкоджено 600 квартир та 650 приватних будинків. Четверо людей загинули, троє підірвалися на знайдених снарядах. 13 травмовані, з них троє діти. Декілька днів тут було затища, але кілька ранків поспіль знову прильоти. Початок фронту приблизно 10 кілометрів. Лінія фронту не змінюється, жодного метра до нас не наблизились. В деяких територіях вони відтісняють ворога. Зараз ми чуємо, от ми тут знаходимося, от в цій от. Це все нормально. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Війська країни-терористки продовжують знищувати освітні заклади і у Харкові. Минулої ночі вкотре випустили по місту кілька ракет. Дві впали біля навчального закладу в Холодногірському районі. Ще одна потрощила школу в Індустріальному районі. Загиблих та постраждалих немає. Ось ця харківська школа частково зруйнована. Ракета впала на подвір'я навчального закладу. Пошкоджено кабінети на першому та другому поверхах закладу. Мені лячно і мені шкода, що руйнують нашу будівлю і не тільки нашої школи, а й інших шкіл, і інших структур, так, які у нас в місті працюють, і парки, і все. У Холодногірському районі внаслідок влучання ракети біля навчального закладу розірвало трамвайні рейки. На місці слідчі поліції знайшли скалки, за якими ідентифікували. Російське військо обстрілює Харків із зенітно-ракетних комплексів С-300. Їх ворог примудряється переробляти та замість повітряних цілей гатить по наземні. А Збройні сили України успішно відбили штурми російської армії на Слобожанському та Донецькому напрямках. Про це звітує Генеральний штаб у вечірньому зведенні. Ствольною та реактивною артилерією ворог бив по Харкову, Руській, Лозовій, Золочеві та ще десятку населених пунктів на Слобожанському напрямку. Окупанти вже вкотре намагалися взяти під контроль Богородичне, що на Донеччині. І вкотре українські армійці успішно відбили цей наступ. Ворог активізував авіацію на Донецькому напрямку, завдав ударів по Верхньокам'янському, Покровському, Соледару та інших населених пунктах. Окупанти знову намагалися взяти під контроль ділянку дороги Бахмут-Лисичанськ. Українські воїни ці спроби успішно зупинили. Значними втратами для російських окупантів завершились спроби покращити тактичне становище по низці напрямків на Донеччині. Та під вогнем українських воїнів залишки ворожих сил змушені були відійти. Американські ракетні артилерійські системи «Хаймерс» вже знищили більше 30 логістичних російських воєнних об'єктів на українській землі. Про це заявив речник Міністерства оборони Олександр Мотузянник. Але не «Хаймерсами» єдиними. Відео, як нищить російські війська американська гаубиця М777, опублікували наші оборонці 40-ї бригади імені великого князя Вітовта з підписом «Тигр більше не кусатиметься». Українська артилерія знищує броньований автомобіль «Тигр» та бойову машину піхоти окупантів. А ось відео з фронту, як наші захисники тішаться з роботи німецької самохідної артилерійської установки «Панцергаубіце 9000». А так, наші військові на сході ювелірно ліквідовують ворога завдяки протитанковим ракетним комплексам, звітують у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді. У кооперації з іншими підрозділами Збройних сил України лише завчора вони знищили 5 танків та 9 БМП ворога.
До того ж, в Україну прибули американські реактивні системи залпового вогню М-270. Про це заявив міністр оборони Олексій Резніков у Твіттері, тож далі буде. А Палата представників Сполучених Штатів проголосувала за оборонний бюджет на наступний рік. Пропонують виділити на це понад 800 мільярдів доларів. І це навіть більше, ніж пропонував президент Джо Байден. Україні з цих грошей виділять мільярд. Зокрема, 100 мільйонів з цих коштів спрямують на програми тренування українських пілотів на американських винищувачах. У проєкті оборонного бюджету конгресмени схвалили поправку, за якою створюється фонд для придбання критично важливих боєприпасів для України. Він сягає півмільярда доларів на рік. Дизайнерка, яка організувала благодійний фонд, та айтівці, які донатять на Збройні сили України. І все це в Індонезії. Як війна згуртувала українців, які для життя обрали Балі, острів в Індійському океані. Наталя Нечай розповість. Добрий ранок, Хейзі. Добрий ранок. Такі добрі ранки почалися для Лео приблизно 2 роки тому, коли оселився в Індонезії, в його житті з'явилися Хейзел та Пушан. Маленьких видр, яких завели для забавки, урятували з клітки. І ось зараз ми з вами розмовляємо, а вони відкривають холодильники. Ну і йо-майо, що? Секундочку. Бачите їх? Бачите? Ось. Вони буквально там декілька днів тому навчились відкривати холодильника, і я поки що до цього виклику не готовий. Ксенія тим часом розвивала власний бренд одягу і багато подорожувала. Я займалась організацією експедиції в Гімалаї і водила людей там на базовий табір Вереста чи навколо Анапурни. Якось Лео завів сторінку своїм улюбленцям в інстаграмі. Каже, раніше нею не дуже займався, але ще до війни Хейзел і Пушан встигли підкорити серця кількох десятків тисяч фоловерів з усього світу. Я зрозумів, що це інструмент. За останні 3 місяці унікальних переглядів у мене більше, ніж 4,5 мільйони. Тобто унікальних, а взагалі там понад 10 мільйонів. Від початку повномасштабної війни на сторінці двох милих видр у шапці профілю лінк на фонд, який допомагає українцям. Під фото – інформативні пости, а нещодавно навіть створили власний патріотичний стікер-пак. Моя позиція така, що якщо вам подобається Хейзел і Пушан, будь ласка, прислухайтесь до мене і допоможіть. Якщо ви бачите українського біженця, допоможіть. Якщо ви можете його взяти на роботу, візьміть. Ксенія ж перед війною вирішила назовсім повернутися до Києва. Та коли поїхала на Балі за речима, Росія напала на Україну. Бомбити почали її рідний Чернігів. Дівчина почала волонтерити просто з океанського узбережжя. Я стала організовувати доставку продуктів харчування і води в бомбосховище. Так як з Чернігова не було зв'язку, коли я надсилала людям, або вони бачили в акаунті мого інстаграму фотографію своїх рідних, з якими нема зв'язку вже тиждень. Це була їх єдиною вообще можливістю їх побачити. Вже потім, коли трохи налагодили роботу, почали працювати із військовими, із жителями прифронтових територій. Доброго ранку! Героям слава! Згодилися зв'язки Ксенії з попереднього життя. Спонсорами стали друзі з подорожів. Здебільшого, це іноземці, які надсилали гроші, аби бабусі чи мамі з маленькою дитиною в Чернігові було що їсти. Так, приїхали к мамі з 3 дітьми, приїхали, привезли продуктів. Тарас, айтівець, який теж мешкає на Балі, ділиться. Спільнота українців лише на цьому острові налічує понад 2000 людей. Я дуже багато спілкуюся саме з айтішниками, які тут знаходяться, і всі вони донатять. Всі, абсолютно, і вони донатять дуже великі суми. І в мене є 2 знайомих, котрі не збираються сюди повертатися. Він каже, все, типу 80% ЗП я віддаю, тому що я хочу коли-небудь повернутися і показати своєму сину, що ось Україна. Ксенія сама дивується сумам, які вдається збирати. Ми зібрали і витратили на військових і містян близько 120 тисяч доларів. Лео коштів, які на благодійність віддали його фоловери, не підраховував. Утім, лише він сам, чи то правильніше Лео, Хейзел та Пушан, на форму та амуніцію для військових витратили понад 25 тисяч доларів. Армійці 241-ї бригади, які зараз обороняють Харківщину, навіть записали відео подяку видрам-волонтеркам. Thank you, Хейзел and Пушан.
for your ніщечки. Ніщечки. Glory to Ukraine. Балійські волонтери свою роботу навіть не думають припиняти. Кажуть, хоч вони й на курортному острові, відпочиватимуть вже після перемоги. Наталія Нечай, Максим Костенко, програма «Вікна», СТБ, марафон «Єдині новини».